Головним питанням на засіданні виконкому була програма соціально-економічного розвитку міста на цей рік. У 2016-му Слов'янськ знову буде намагатися вийти з рядів дотаційного міста. А наразі ж у новий бюджетний рік місто входить з боргами заробітної плати. Долги есть по заработной плате, это остается актуально, они были и есть, на начало года мы входим с долгами 15 миллионов. Да, но там же и долги, собственно, банкротов предприятий, и долги, которые предприятия, которые, собственно, экономически активны. Надо сказать, что в этом году достаточно неплохо сработала комиссия испытаний погашения заборгованности по заработной плате и инших бюджетных надходжень, и запрошивались керевники предприятий установ, и действительно в долгах. Дотації та субвенції з державного бюджету значно перевищують власні надходження. Змінити ситуацію на краще мають прописані у програмі 432 заходи на загальну суму 973 мільйони 769 тисяч гривень. Автори програми соціально-економічного розвитку міста прогнозують, що збільшиться кількість представників малого бізнесу. Втім, прибутки місцевого бюджету від діяльності суб'єктів малих підприємств зростуть усього на 2,5%. Есть в планах реализация проекта, инвестиционного проекта, новый генеральный план города, и в рамках этого плана будет зонирование территории города, центральной части и курорта, где будут выделены инвестиционные привабливые места для развития бизнеса. Если нам удастся создать вот такие благоприятные условия для бизнеса, есть шанс, что из других городов и территорий приедут и будут создавать бизнес. Для створення комфортних умов проживання у місті мають виділити 65 тисяч гривень для боротьби з амброзією. Планується капітальний ремонт гуртожитка по вулиці Кільцевій, 2А, обладнання бордюр та перехрест для людей з особливими потребами. А також продовжиться робота над іміджем міста-курорта. Для розвитку курортної діяльності планують виділити 5 мільйонів гривень. Крім того, у місцевому бюджеті передбачені кошти на відновлення житла, зруйнованого внаслідок АТО. Для надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, житло, яке зруйновано внаслідок проведення АТО, з місцевого бюджету планується спрямувати 1 мільйон 47 тисяч гривень. 650 тисяч гривень з місцевого бюджету планується надати на оплату житлово-комунальних послуг громадянам, призваним на військову службу під час мобілізації. Отже, серед пунктів програми є наступні – ремонт доріг, придбання 3 тролейбусів на загальну суму 12 мільйонів 600 тисяч гривень, відновлення тролейбусного маршруту номер 5. Також в рамках грантового проєкту планується реконструкція 2 гуртожитків для переселенців та мешканців Слов'янська, які втратили своє житло через бойові дії. Завжди наші можливості, тим більше для нашого дотаційного міста, багато залежить від того, які внутрішні істочники ми зможемо привлечь для фінансування даних програм. Досвід минулих років показує, що вдається реалізувати усього 30% від запланованого у програмі. Яким буде 2016 бюджетний рік, покаже час.